До Дня матері у Галереї народного мистецтва України проходить фотовиставка «Мати», присвячена ненькам загиблих героїв. Фотопроєкт покликаний привернути увагу до їхніх доль, адже в ім'я майбутнього та свободи України вони віддали найдорожче – синів. Детальніше розкаже Анна Могильна. На виставці представлено 12 портретів та відеоісторій матерів-героїв. Суспільство має бачити та знати, хто така українська жінка, каже працівниця Департаменту соціальної політики Оксана Коцуконь. Власне, незабаром 12 травня буде День матері, і саме ми хотіли цим проектом присвятити до Дня матері і показати насправді, наскільки це сильні жінки, які вони мужні. Попри втрату, вони працюють, вони допомагають, вони підтримують одна одну. Мами є, які заснували благодійний фонд і допомагають нашим Збройним силам. А цей фотопроект, він в першу чергу зроблений і реалізований для того, щоб показати, які вони. Віра Мукан, матір загиблого захисника, каже, її син Володимир Мукан, лейтенант ЗСУ окремої 118-ї бригади, поліг торік, 29 квітня, під час виконання бойового завдання у Бахмуті. Пройшов дуже важко, скажу, не приховаю. Це найстрашніша сторінка в життєвому календарі всієї нашої родини. Надто важко, тримаюся з усіх сил, як тільки можу. Мене тримають те, що я в думках себе заспокоюю тим, що все-таки перемога буде незабаром, що мій син не дарма загинув, тому що він наближав цю перемогу. І ще мене тримають його два синочки – Андрійко Ярославчик. Це як продовження мого сина. Зі слів пані Віри, для матерів, які втратили дітей на війні, цей фотопроєкт є важливим. Завдяки йому люди розуміють, яку ціну заплачено для наближення перемоги. В нашому місті багато матерів, які втратили найцінніше, найдорожче, що в них було. Це рідних синів. Звісно, їх ніколи не повернути. Біль огортає серце і душу за рідну дитину. І ці вічні рубці і рани непокоюватимуть до кінця днів нас, матерів. Але, звісно, що наші сини загинули для наближення перемоги. Син Лариси Букарьової, полковник Дмитро Букарьов, 2014 року пішов захищати державу. За віддану службу мав нагороди, зокрема, орден за мужність. Пані Лариса погодилася на участь у фотопроєкті для того, щоб всі пам'ятали про своїх захисників. Мені дуже важливо, щоб пам'ять жива, щоб пам'ятали і брали приклад. Бо оці герої, оці мами, це мати великих героїв наших, які не представляли життя, щоб не було майбутнього незалежної України. Фотографка Світлана Корабльова каже, що важливо не просто сфотографувати жінок, а передусім привернути увагу суспільства до цієї теми. Наголосити, що матері захисників потребують підтримки. Моя мета в цьому проєкті була саме показати, що ці жінки, вони потребують спілкування, вони потребують уваги. Їм треба, щоб хтось з ними стояв поруч і тримав їх за руку, щоб вони не відчували себе самотніми. Вони відкриті. Підійдіть, запитайте, вони вам все розкажуть. І не треба уникати матерів і думати, що якщо вони в горі, то ну, з ними не можна знайти спільну мову. З ними треба знаходити спільну мову. Громада не повинна забувати про героїв. Це люди, про яких потрібно пам'ятати і говорити, вважає заступниця міського голови Черкас Марина Гаркава. Про цих матерів, які втратили найдорожче своїх дітей, хочеться говорити, хочеться підсвічувати, хочеться показувати громаді, хочеться розповідати про них, щоб містяни, щоб ми всі в потоці оцього болю не забували, що є ті, яким найбольніше, що є ті, які втратили найцінніше. Виставка фотопортретів триватиме до 24 травня у Галереї народного мистецтва. Анна Могильна, Сергій Самотой, Служба новин телеканалу «Ільдана».